На південному сході Австралії вирує сніговий шторм. Гірські райони штатів Новий Південний Уельс і Вікторія замело снігом. Подеколи насипало до 60 сантиметрів. Температура повітря опустилася до 6 градусів нижче нуля. Рятувальники допомагають туристам, які не очікували раптового похолодання. Врятовано вже близько 20 людей. Синоптики кажуть, що такі снігові бурі аномальні для цього періоду. Початок зими в цих регіонах очікували не раніше 7 червня.